Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до події. Правоохоронці розслідують обставини трагічної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася ввечері неділі в середмісті Миколаєва. Там маршрутне таксі насмерть збило пішохода. Аварія сталася на перехресті вулиці 3 Слобідській та проспекту Центрального. Водій маршрутного таксі номер 31 не встиг загальмувати та збив пішохода. Приблизно о 18:50 в Миколаєві на перехресті вулиць проспекту Центрального та 3 Слобідської у невстановленому для переходу місці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного таксі та пішохода. Внаслідок автопригоди пішохід загинув на місці події. З водієм наразі працюють слідчі, тому зустрітись з журналістами він не зміг. Але керівник фірми-перевізника каже, чоловік – досвідчений водій. Понад 3 роки за кермом. За цей час ніяких інцидентів з ним не виникало. Автівка була справна. Водія в день аварії перед виїздом на маршрут оглянув медичний працівник. Механіком перевірялася його машина, медик його перевіряв. Він був трезвий. У него есть сертификат и медицинская справка, выдана областным наркологическим диспансером, которая выдается там на 2 года. Срок действия еще ее не истек. Олександр Денисенко каже, зі слів водія, пішохід вистрибнув йому під колеса несподівано. Водитель видел, что вроде бы там несколько человек на бордюре, вот как говорить. И все. И потом он уже, когда с ним поравнялся, он выпал у него с поля зрения, больше он его не видел. Ехал он на зеленый свет. И, по словам водителя, ну, он его как бы там нет следов на машине контакта с этим пешеходом. Как он оказался под колесами, мне пока не ясно. Все розглядаються всі версії і лише слідство встановить події, за яких сталася пригода. Наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Слідчі дії тривають. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Миколаївський рятувальник Артем Вагін, обійшовши професійних підводних борців та водолазів, став чемпіоном України з акватлону. З ним спілкувались наші журналісти. Артем Вагін акватлоном займається 2 роки. Каже, прийшов до цього спорту через специфіку роботи рятувальника. І вже встиг стати чемпіоном світу, а тепер і чемпіоном України. Одним із напрямок, з напрямку рятувальної роботи – це також є порятунок на воді. Оскільки це боротьба саме підводна, тобто, щоб боротися під водою, спочатку необхідно навчитися плавати, спочатку необхідно поводити себе під водою, побороти страх. Плавати Артем навчився, як і більшість хлопчаків, в дитинстві, але, каже, не любив це. Втім, зараз акватлон – це частина його життя. По-перше, я з дитинства дуже не любив плавати. Не знаю, чого дуже не любив. Це мене якось перебороло це. Тепер Артем не тільки плаває та займається акватлоном сам, а й тренує дітей та підлітків. Мріє, що незабаром чемпіонами стануть і його вихованці. Працювати далі в даному напрямку, більш наполегливо тренувати дітей, щоб вони показали, що Миколаїв, Миколаївщина – це дійсно спортивна в даному напрямку область і завойовувати нові-нові вершини. Чемпіонат України відбувся в Одесі. Участь у ньому взяли понад 50 спортсменів. Боротися за перемогу миколаївському рятувальнику довелось із професійними підводними борцями та водолазами. Так, було дуже цікаво боротися з людьми, яких готували спеціально на підводні всякі завдання. Було навіть місцями складно, але дуже класно, мені дуже подобалось. На чемпіонаті України з акватлону миколаївські спортсмени вибороли золоту та бронзову медалі, посіли 4-те та 7-е місця. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.